Так, генерал, рота суми особливого призначення поліції для відправку в зону проведення того вишиканого. Командир роти підполковник Ниш. Дуже серйозна місія на вас. Ви не перший раз її виконуєте. Ви саме є професійне звено і підготовлене, яке є на Сумщині. Бійці Сум замінять побратимів у зоні АТО. Їхні попередники на лінії розмежування пропрацювали 2 місяці. Нині час ротації. Знаєте, мабуть, найстрашніше те, що це вже дійсно стало роботою. Що колись 2 роки тому ми їхали, це сприймалося як подвиг, то це зараз робота. Звичайна чоловіча робота, яку ми мусимо виконувати, забезпечувати порядок на територіях Донецької області, на територіях Луганської області. От це вже стало звичним. Звичним стало те, що наші діти, наші дружини ждуть нас тут. В обов'язки роти входить охорона громадського порядку, чергування на блокпостах, перевірка автотранспорту, вилучення з обігу незаконної зброї та боєприпасів і затримання проросійських бойовиків. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.